Чому була затримка? Тому що цього разу сесійні дискусії розпочалися не з бюджетних питань, а з резонансних кадрових обговорень. До трибуни виходили як прихильники, так і ті, хто не підтримує теперішнього керівника обласної лікарні Михайла Борщівського. Дехто з останніх навіть пообіцяв заблокувати сесійну трибуну. Це попри те, що депутати до того часу не встигли ані виділити гроші військовим, ані допомогти біженцям зі Сходу та Криму. Патову ситуацію розв'язав сам Михайло Борщівський, попросивши зняти це питання з порядку денного та закликав до конкурсного підходу у призначенні керівників установ. Будь ласка, ідіть в прокуратуру, розумієте? Ідіть в органи, і не треба цього робити. І не треба поплюжити постійно медицину, що вона не така. Я не борюсь за посаду, хай буде конкурс. І я згідний участвувати в конкурс. Є кращий менеджер, кращий керівник. Хай він перемагає, я поможу робити. Як тільки питання узгодження контрактів зняли з порядку денного, для більшості активістів сесійне засідання стало нецікавим. Голова обласної ради Віталій Француз вважає дискусії про узгодження контрактів політичною площиною, яка вигідна деяким політсилам. Знаєте, в мене таке враження складається, а це правда, що дехто із депутатів, значить, в тому числі із тих, які сьогодні не знаходяться в межах України і на цій сесії не присутніх, вони проводили зустрічі з депутатами, що а давайте, значить, ми зірвемо цю сесію. І тому, знаєте, чому я кажу, що політичне? Це дійсно правда, як кажуть в народі, уже зашпори відійшли деяким, сьогодні починають, значить, групуватися. Після цього депутати розподілили майже 13 мільйонів гривень вільних залишків коштів з обласного бюджету. Більшість суми піде на інфраструктуру галузі охорони здоров'я. Також обранці спрямували 2,5 мільйони на забезпечення оснащенням 10-го батальйону територіальної оборони Житомирської області та виділили 2 мільйони гривень на допомогу біженцям зі Сходу та окупованого Криму. Сьогодні я вдячний депутатам за підтримку нашого батальйону територіальної оборони, тому що інформація проходила різна, в тому числі і про те, що батальйон може відбути на схід для виконання бойових завдань. Ви знаєте, важко сьогодні передбачити, яка сума необхідна взагалі, тому що кількість збільшується. Коли було 50, потім стало 100, потім 200, значить, потім уже за 500, значить, перевалює, і ми, ще не всі потенційні звернулися. Тому зараз виділили суму, яка, ми вважаємо, що не така мала, тому що коли ми на військових першочергово виділяли, СБУ, армія, значить, МВД 2 мільйони, і зараз виділили. Далі будемо дивитися, як далі ми прийняли програму, значить, під це, де розписано там, на які напрямки можна її витрачати. Але створений штаб, який буде працювати і розглядати питання від розміщення якогось фінансування чи співфінансування і до надання матеріальної допомоги. Також своїм рішенням депутати допомогли обласному центру, виділивши 12 мільйонів гривень на оновлення рухомого складу Житомирського ТТУ. У відповідь на це міська влада пообіцяла реформу всієї системи комунального транспорту, яка дозволить зняти традиційну проблему з заборгованістю на підприємстві. Обіцяному депутати облради повірили. Тепер доля ТТУ цілковито в руках міської влади, оскільки допомогти фінансово в разі наступної потреби обласного кошторису може просто забракнути.